Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чи будуть вибори в Україні? Чи впливатиме Трамп на рішення Залужного або ж Зеленського? Чи піде Залужний на ці вибори і, можливо, перемігши, стане новим українським президентом? Чи підтримає діючого президента? Олексій Петров, десантник військовий, в розмові з Олександром Близнюком, розповів багато цікавого. Ось фрагмент розмови. Ну, Олександр, я не можу розписувати за всіх військових. Те, що чув я, знов суцільні матюки. А проблема в тому, що проблема в нас системна. Давайте відмотаємо плівку трохи назад. Згадаємо, по-моєму, влітку 21-го року, якщо не помиляюсь, по-моєму, в липні призначили Валерія Федоровича Залужного. І також сталося, що я про нього взагалі нічого не чув. Мені коли кажуть, там призначили таку людину. Ми ж пам'ятаємо, да? З 19 по 21 рік у нас міністр оборони з головнокомандуючим там, підбори міряли жіночі. Там призначили таку людину, це просто це найкраща людина, яку можна було призначити. Я говорю, да ви що, да. І потім в жовтні, якщо не помиляюсь, в жовтні 21-го року також сталося, що ми там певним пулом блогерів військових зустрілися з Валерієм Федоровичем в Яворіві, познайомились, і ми спілкувались десь, може, години півтори, і я був приємно шокований людиною, яка з нами спілкувалась на рівних. Не було от цього, знаєте, яких-то там собрали, що тут, да, там, півгодини, давайте, хлопчики, я бистро, що я вам скажу, я поїхав. Ні-ні-ні. Це була дуже відверта розмова, вона, безумовно, була оф-рекордс. І коли спитали у Валерія Федоровича, чого зараз не вистачає, наприклад, він сказав дві речі – фінансування і часу. Він все вже розумів. І коли починається повномасштабна агресія, вона ж почала йти за, скажімо так, за прогнозом, за сценарієм, який був прорахований іншим нашим головнокомандуючим, якого зняли просто, я вважаю, по безпреділу, генералом Муженко. Вони все це проіграли, слово «іграти» на командно-штабних навчаннях. Це є його інтерв'ю, можете почитати, воно є у вільному доступі. І коли почалась ця війна, я пам'ятаю одне з інтерв'ю Валерія Федоровича Залужного, який або хтось сказав, що навіть американцям не показали план оборони Києва, план оборони України. І коли потім, без яких на то причин реальних, починається просто шалена, просто божевільна інформаційна атака не на какого-то там полковника, либо капітана, а на головнокомандувача, тому що він в своєму інтерв'ю The Economist, якщо не помиляюсь, да, сказав те, що зараз ми бачимо. Так. Тобто, він просто передбачив, тому що генерал, головнокомандувач Збройними силами України, 4 вищих освіти, якщо не помиляюсь, то у нього там червоний диплом, і, в общем, купа, тобто це мозг. Людина, яка військовий стратег, гресмейстер, якщо розумієте, тобто, розумієте, де треба що зробити, щоб потім через 2 ходи у противника не було шансів. Я, наприклад, в шахи грати не вмію. Я вмію тільки фігури пересувати. От я знаю, як ходить там конь, там все. На цьому мої шахи закінчуються. І будь-який гросмейстер, у мене не буде проти нього жодного шансу. От Залужний військовий гросмейстер. І то просто беруть, раз, і його міняють, знімають. В розпал бойових дій. Питання. Навіщо? От щоби що? Що ви хотіли цим зробити? Ви хотіли поставити більш керовану фігуру, тому що Валерій Федорович, як розумію, не завжди радився з Банковою, і тому приклад, коли на початку, в перші дні ці повномасштабної російської агресії, він свою команду запросив того ж самого Муженка і Михайла Завроцького, другого генерала, який на той час був депутатом Верховної Ради від Європейської Солідарності, і ми з вами цілком розуміємо, що Банкова точно би не погодила його кандидатуру. Але Валерій Федорович не став з ним радитись, він просто зібрав команду, максимальну команду, кращих з найкращих.
генералів, які почали, ну, тобто почали керувати військами. Керувати військами – це дуже складна. Це максимально складна робота. Це тільки так кажеться, зараз я відправлю туди бригаду. Ти повинен в голові тримати, я не знаю, скільки різних варіантів і скільки різної інформації. І потім раз – знімають. Ну, окей, хорошо, ви зняли. І що ви цим добились? І, ну, можна зараз взяти, подивитись, скільки ми вже втратили території і продовжуємо втрачати. Так тоді, може, питання було незалежне? Може, треба комусь було менше лізти зі своїм мненням в діла військових? Подейкують, що проблеми на фронті подейкують. Не знаю, інформація, ну, мені точно інформації немає, бути не може, але, скажімо так, тим не менш. Чутки такі, що проблеми на фронті стали появлятися в українській армії після того, коли Банкова почала лізти справи військових. Для мене просто, ну, не зрозуміло, це як я, Олексій Петров, піду і буду якомусь то хірургу, ну, якому ж, наприклад, який мені робив операцію, от я буду тому ж самому хірургу просто стояти, кричати там, ну, що ти робиш? Та давай отут лучше реш, куди ти там лезеш? Ну, безумовно, людина просто помре. Кожен должен займатися своєю справою. Далі мови оригіналу. Паралельно з цим, як пишуть джерела, Залужний провів десяток таємних зустрічей з важливими європейськими партнерами та союзниками. Генерал, за словами деяких джерела, наступний президент України, а зараз ревізор та контролер, за допомогою, яку виділяє нам Альянс, Зеленський в ярості, оскільки більше нічого він зробити не може. Залужний формує українців, буде гаряче. У той же час політик Андрій Рева про останні слова Зеленського щодо звинувачення щодо Залужного. Щодо заяви Зеленського про те, що плани наступу були в росіян на столі, наші журналісти почали висловлювати різноманітні конспірологічні версії. Я вважаю, що це було спеціально провокаційно вкинуто. Чому? Розрахунок на те, що у наших людей пам'ять як в акваріумної рибки. 7 квітня 23-го року виступив пан Блінкен і заявив, що через кілька тижнів розпочнеться український контрнаступ. Насправді контрнаступ розпочався за 2 місяці. Чому? Тому що з Пентагону повитік матеріалів за офіційною версією. Такий собі Джек Тершейра, 21-літній рядовий американських ВПС, який служив на військовій базі і перебував у приміщенні, де був доступ комп'ютерної мережі Пентагону, незаконно скопіював і у своєму чаті виклав надсекретні документи, що стосувалися планів України на наступ. Я так розумію, що наше військове командування узгоджувало ці плани з Пентагоном. Виставлені Тейшейрою документи з подробицями цих планів вийшли назовні і опинилися у руках російської розвідки. Я вважаю, що Зеленський не збрехав, сказавши, що росіяни знали. Свідченням цього є те, що напередодні наступу української армії росіяни підірвали Каховську ГЕС. Про що це говорить? Про те, що очевидно, початковий план наступу української армії передбачав не фронтальну атаку на Запоріжжя, на Токмак, а форсування Дніпра і заходу у тил. І єдиним мостом, який міг у цій справі допомогти, була гребля Каховської ГЕС. І от її росіяни підірвали саме напередодні наступу української армії. Вони фактично унеможливили фланговий маневр української армії. Вся берегова лінія Дніпра під Енергодара до впадіння в Чорне море стала такою, яку неможливо форсувати. По-перше, там мостів немає. По-друге, весь лівий берег перетворився на болото. Залишився лише один варіант дій – наступати фронтально, але фронтальний наступ, не підготовлені позиції – це самогубство. Якщо у вас немає переваги в артилерії та авіації, якщо у вас немає інженерних частин, здатних подолати, розчистити, перешкодити, то на що перетворюється наступ? Він перетворюється на те, що він перетворився на м'ясорубку. Під Авдіївкою були надзвичайно важкі бої. Росіяни втратили там дуже багато людей, але по суті це було те, що ми робили підроботаним. За 4 місяці ми прогризли коридор завдовжки 9 кілометрів, поклавши там величезну кількість війська. В Авдіївці росіяни реально мали перевагу у військах кратно, порівняно із нашими силами, які обороняли Авдіївський вузол. Вони мали перевагу в артилерії, в особовому складі, вони постійно вели ротації, а на позиції тримала 110-та бригада, яка 2 роки взагалі воювала без ротації, тобто 110-та відбувала атаки, росіяни атакували, відводили війська, перегруповувалися, поповнювалися і знову йшли вперед. Саме і ми застосовували, коли ми атакували під Роботином, доки вистачало війська. Зеленський заявив, от у нас 4 бригади не було зброї. Гаразд, уявімо ідеальний варіант. Ще 4 бригади ми озброїли. І що? Хіба це дозволило би прорвати фронт і вийти до Токмака? Звісно, ні. Причини глибші вони полягають у тім, що бракує 10 комплексів Патріот і 2-3 видів озброєнь. Аби наступати, у вас мають бути відповідні умови, а у вас має бути розуміння сили засобів, потрібних для того, щоб зробити втрати мінімальними. Не можна фронтально наступати, це ж ази військової науки. Тут не треба
треба бути квазовцем, а Наполеоном Ганнібалом перемозі завжди сприяє фланговий маневр. Обхід військ, але не лобова атака. Я взагалі не розумію, от ми розпочали 4 червня наступ. Розрахунок, очевидно, був на те, що ми прорвемо першу лінію оборони, росіяни втечуть і далі буде повторення харківського варіанту. Але ж якщо вони не втекли, що далі? Далі ми вплутуємося в цю м'ясорубку. Вони виставляють, ми виставляємо і починається лобове зіткнення, боротьба за посадку, за півпосадки, атака, контратака, удар, контрудар, і оце тягне штовхай, триває 4 місяці. В результаті ми втрачаємо там резерви, ми зупиняємося, тому що далі ми йти не можемо, а тим часом вони накопичили під Авдіївкою ресурси і починають контрнаступ, і нам треба, немає чим відповісти, у нас немає резервів, усі їх використано в бою. Тож результат, що його ми отримали, це наслідок того, що ми отака от поводилися у 23-му році. Можна звинуватити Залужного, звинуватити генералів, але рішення політично генералів ухвалювали не вони. Я переконаний, що Залужний пояснював Зеленському на пальцях, до чого призведе фронтальний наступ. Ну як зміг Зеленський сказати «скасуйте наступ», коли Подоляк, Буданов і вся оця шелупонь вже розповіла, що завтра ми будемо в Криму, як він міг. І тому війська пішли в наступ. Результат був прогнозований, хто виявився крайнім? Військові. Не той, хто давав їм команду наступати, а військові. Мовляв, я дав вам наказ наступати, ви його не виконали, ви винні відповідальності за це, він на себе не бере. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!